Хмельницького «Сокола» ранкове тренування. У клубі працюють над силовою підготовкою гравців. Ми працюємо зараз, самий важкий етап – сила-силова підготовка, то звісно, що після неї, що я тут хлопцям буду давати і ігрові вправи і так далі, що ми будемо працювати, поїдемо в Білорусію, де в нас чекає надзвичайно хороші команди, які проповідують силовий футбол. Якщо нам потрібно було те, що ми робили зараз в Польщі, команди технічного, швидкісного плану, тому що ми тільки впрацьовувалися, то ми і грали з такими командами. У Польщі «Сокіл» зіграв минулого тижня два спаринги. Матч з хожувським «Кліриксом» завершився на його користь з рахунком 4-1. Рекорду з Бєльсько-Бяла хмельничани програли 5 голів, забивши 3. Грали з рекордом, дуже вишукані гравці, динамічні, дуже добре грають на напад, дуже тяжко оборонятися з ними. В першому таймі не виконали установку тренера, дали вкидувати вперед гравцям і давали приймати м'яч нападникам. В цьому і перший тайм ми програли. Другий тайм вже почали більш активніше грати, але не вистачило часу. У підготовці «Сокола», розповів керівник клубу Артем Глас, роблять акцент на міжнародні старти. Так, каже, налаштовують клуб на участь в Лізі чемпіонів з футзалу, учасником якої хмельничан бачать у майбутньому. Готуємо команду вже заздалегідь до цього, щоб хлопці розуміли, що таке міжнародні матчі, щоб вони мали унікальну можливість пограти в хороших спортивних центрах, щоб вони зрозуміли, що таке європейський футзал, рівень європейських команд, ну і відповідно вже готували себе як функціонально, так і психологічно до того, що їх очікує за 2-3 роки. Після турніру в Білорусі в серпні на Хмельницький «Сокіл» чекає ще два міжнародних старти. 26 серпня спортивний клуб «Сокіл» зіграє в Чехії з чемпіоном Чехії командою «Ерапак». І з 28 серпня по 31 вересня вдруге прийме участь у міжнародному турнірі з футзалу «Футзал Мастерс Кап», який відбудеться у місті Джесласкові, це Польща, і в якому візьме участь ціла низка європейських команд серйозного ігрового рівня. На турнір до Білорусі Хмельницький «Сокіл» виїжджає 14 серпня. Там він зіграє 3 матчі. Ярослава Антошевська, Віктор Кривий. Новини Поділля Центр.